Українців, які загинули на фронтах у партизанських загонах, жертви серед мирного населення, згадували сьогодні у столиці. Урочистості зранку розпочались у центрі Києва. На площу Слави прийшли тисячі людей, серед них і керівники держави. Вони поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату, воїни почесної варти салютували та пройшли урочистою ходою. Люди з квітами йшли до вічного вогню родичами. Поспілкувалася з ними Яна Танчак. Микола Шаповалов пройшов усю війну, воював під Ленінградом та звільняв Україну. Попри поважний вік, ветерану зараз 94, в День перемоги на Площу Слави приходить щороку. Я дуже багато потеряв сослуживців во время війни, сам багато разів ранений. Тому я живу довше їх, коли вони погибли. Я должен каждый год их поздравить. Вшанувати свого дядька, героя Радянського Союзу Никіфора Шалуденка, до вічного вогню прийшли його родичі. Кожен год 9 мая завжди здесь. Шалуденка, он на танки ворвался первый в Киев. І снайпер його зняв. А ця родина принесла портрет свого діда, який воював із фашистами. Дід визволяв нашу Україну місті з Красною армією, з усіма странами, які тоді воювали. Люди прийшли у вишиванках та з маками на грудях, але були й ті, хто почепив собі георгіївську стрічку. Серед них Валентина. Каже, в День перемоги має бути саме цей символ. І мого батька, і мами є медаль за перемогу в Великій Вітчизняній війні, яка була під георгіївською стрічкою. І не просто це якась московська стрічка, це стрічка великого святого Георгія Побідоносця. Я не кажу, що треба десь носити, але сюди саме з цією стрічкою. А ця група людей почала ображати воїнів АТО, які теж прийшли вшанувати пам'ять героїв Другої світової. Соромити. А ви для України зробіть що-небудь. До сутичок на площі Слави не дійшло. Яна Танчак, Ярослав Тихомир. Новини на Першому.